Будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий. Тому шляхетний Юда приніс жертву переблагання за мертвих, щоб вони звільнилися від гріха. Господи Боже, даруй мир душам усіх святих і праведних, які померли в Господі. Вітаю, я отець Клемент Мачадо з Отави, Канада. Наша передача присвячена вченню про чистилище. Це друга серія. Минулого тижня ми з вами говорили, що написано про чистилище у Святому Письмі, та дійшли до свідчень деяких отців церкви. Минулого разу ми закінчили на свідченні Тертуліана стосовно молитов та пожертв за померлих християн. Сьогодні я хотів би продовжити в тому самому руслі. Ми маємо надзвичайну спадщину, яку нам залишили ці великі свідки й пастирі та всі наступні покоління християн. Сьогодні я хотів би почати з невеличкої молитви. Всемогутній вічний Боже, ти Бог живих, ти Бог, чиє правосуддя очищує нас. Ти Бог і Господь, чия любов відкриває нам ворота до неба після пережитих нами випробувань у житті, котрий живеш і царюєш на віки вічні. Амінь. Святий Кіпріан Карфагенський говорить таке: одна річ – очікувати на прощення, а інша річ – досягти слави. Одна річ – бути вкинутим до в'язниці і не вийти звідти, доки не сплатиш кожного шага, а інша річ – відразу отримати винагороду вірою і відвагою. Одна річ – зазнати тривалих страждань за гріхи і бути очищеним одвічним вогнем, а інша річ – змити всі гріхи через страждання. Одна річ – очікувати вироку Божого у судний день, а інша річ – відразу отримати вінець від Господа. Святий Кіпріан тут висловлює християнське розуміння, християнське поцінування Божого откровення. Вони розуміють, що хоча ми призначені і покликані до вінця слави, є час, момент перед отриманням цієї повноти, до того, як нарешті скористатися з дару, який ми успадкували через кров Христа. Між цими двома інтервалами в часі є період переходу між теперішнім життям та прийдешньою славою, між благодаттю, яка є зерном, що відкриває нам кінцеву Божу славу, та різними випробуваннями, турботами, які очищують нас. Відповідно до слів святого Кіпріана, ранні християни мали це поняття, розуміння того, що спасіння, хоча його й можна отримати тут і тепер, досягне всієї своєї повноти лише в прийдешньому світі. Проте вони також усвідомлювали, що ми, обмежені створіння, повинні бути очищені перед необмеженою красою Бога, Його нескінченною добротою та Божою нескінченною справедливістю. Це написано в 253 році після Різдва у 51 листі. Переходимо до Лактанція, ще одного видатного християнського свідка. На початку 4 століття, у 307 році, у своєму прекрасному творі про духовне життя під назвою «Божественні установлення» він написав: «Але також Бог судитиме праведних, наче у вогні Він буде їх випробувати. У той час ті, чиї гріхи виявляться надмірними за своєю тяжкістю або кількістю, будуть вкинуті у вогонь спалені. Однак ті, хто насичений Божою справедливістю та зрілістю в чеснотах, не відчують того вогню, бо вони мають у собі щось від Бога, що відштовхне і відверне силу вогню». Лактанцій говорить про суд над усіма, як над злими, так і над добрими,
як над грішними, так і над праведними. Він стверджує, ті, що перебувають у важкому гріху, у неприязні до Бога, досвідчать жар вогню. Разом із тим, він говорить, що і праведні пройдуть крізь той самий вогонь. Але через те, що мають у собі щось від Бога, благодать Божого Святого Духа, Божого Духа відкуплення, усе це відштовхне, пом'якшить, послабить та й ті палючі язики полум'я. Святий Кирило Єрусалимський у своїх катехезах для ранньої християнської спільноти, для перших навернених євреїв, у цих своїх катехетичних лекціях, написаних близько 350 року, зазначає, ми також згадуємо тих, хто вже спочив, спершу патріархів, пророків, апостолів і мучеників, щоб через їхні молитви і благання Бог вислухав наші прохання. Потім ми згадуємо також святих отців та єпископів, які вже спочили. Простіше кажучи, усіх серед нас, що вже спочивають у сні миру. Адже ми віримо, що приносимо велику користь душам, за які взносимо наші прохання, коли приносимо це тіло як найбільшу жертву. Тут він уже говорить про помінальні меси за померлих або про похоронні меси. Тож, поки тіло є тут, християнська спільнота збирається, щоб молитись, заступитися, приносити євхаристійну жертву. Говорячи цим, ми пам'ятаємо тих, хто відійшов із цього світу, включно з особою, за яку молимось, яка нещодавно померла, а також батьків, друзів, священників і єпископів. Далі маємо ще одного свідка. Це святий Епіфаній Саламінський, один із отців Східної Церкви, який у книзі «Медична скриня проти всіх єресей» у 375 році написав, «Корисною є також молитва за померлих, навіть якщо вона не усуває всієї їхньої вини та звинувачень проти них, вона корисна, бо в цьому світі ми часто помиляємось, навмисно чи ненавмисно. Тож вона слугує нам нагадуванням, що слід намагатися чинити добро. Святий Епіфаній розуміє, що все християнське життя не зводиться до малих помилок, до малих падінь. І все ж є потреба в певному відшкодуванні, спокутуванні. Людина може впевнено сподіватись на небесну славу, проте спершу вона має очиститись, і тому він стверджує, корисною є молитва за них. Святий Григорій Ниський, один із великих кападокійців, великий містик ранньої Східної Церкви, говорить у своїй проповіді про померлих, написаній у 382 році, якщо людина відрізняє в собі питомо людське від чогось раціонального, і якщо пильнує, щоб у лагідності проводити своє життя, то за цього життя вона очиститься від усього вчиненого зла, перемагаючи ірраціональне розумом. Святий Григорій тут говорить про певну форму очищення, очищення від зла чи схильностей, уже починаючи з теперішнього життя. Якщо людина скорялася ірраціональному тиску пристрастей, прикриваючи цим пристрастями ірраціональні вчинки, то потім вона цілком інакше з цікавістю подивиться на те, що добре, коли після того, як покине своє тіло. Він пише, що коли ця людина, борючись зі своїм гріхом, відійде з цього світу і покине своє тіло, то отримає певне прозріння. Святий Григорій продовжує. Людина пізнає різницю між чеснотою та вадою і виявить, що не зможе мати свої частки в божественності, поки не буде очищена. Чистилище. Очищена від брудного зараження її душі через очищувальний вогонь. Він говорить це під час проповіді на похороні месі одного християнина, який недавно помер.
Святий Йоанн Хризостом. Хризостом означає «золоті вуста», «золотоустий». Людина наділена дивовижним даром проповідування. У 5-му вірші 41-го розділу своєї гомілії на перше послання до Коринтян пише: «Давайте допоможемо і вшануємо їхню пам'ять. Якщо сини Іова були очищені через жертву їхнього батька», він згадує 1-й розділ 5-й вірш книги Йова, «то чому нам сумніватись, що наші приношення за померлих не принесуть їм утіхи? Ми не повинні сумніватись, що наші приношення за померлих принесуть їм утіху. Не треба сумніватись, що наші приношення за померлих принесуть їм розраду, бо це діяло ще за часів Ійова. Не зволікаємо з допомогою померлим та молімось за них». Це написано наприкінці 5-го століття. Знову таки, святий Йоанн Златоуст у 3-му розділі, 9-му-10-му віршах своєї гомілії на послання до Филиппян зазначає: «Оплакуйте тих, що померли в багатстві, та які через оте багатство не матимуть заспокоєння для своїх душ». Вони не обрали євангельського шляху. Вони не тривали у вірі Христовій. Вони мали змогу змити свої гріхи, та не побажали цього зробити. Оплакуємо їх і допомагаємо їм у міру наших можливостей. Думаємо про допомогу їм. Навіть найменшу. Давайте їм якось допомагати. Але як? Яким чином? Молячись за них і просячи інших молитись за них, постійно даючи за них милостиню бідних. Недаремно було наказано апостолам у дивовижних тайнах, тобто в таїнствах, а особливо в таїнстві вірних, містеріум фідеї у Євхаристії, пам'ятати про померлих. Вони знали, що цим можна дуже їм допомогти, дуже їм підсобити, коли всі люди стоять із піднятими руками на священницькому зібранні християн, коли складається чудесна жертва, тобто жертва Євхаристії, Христос, чия жертва на Голготі, знову стає присутньому в часі, і ми просимо Бога за них, то чи ж наші заступницькі молитви не будуть вислухані, якщо сам Христос проливає свою кров на Голготі? Але це робиться за тих, що померли у вірі, у той час, як навіть катехумени не вважаються гідними цих розрад і позбавлені всіх можливостей допомоги, окрім одної. Якої саме ми можемо давати за них пожертви бідним? Катехумени – це ті, що були ще не зовсім християнами. Тому святий Йоанн каже, якщо вони померли, не осягнувши повноти християнської віри, ми все одно можемо здійснювати за них добрі вчинки. Коли ми говоримо про добрі вчинки, на які нас завжди надихає Святий Дух, то розуміємо їх як дар благодаті. Під натхненням Святого Духа будь-яке добро, діло чи молитва, вчинені, виправдані вірою і Божою благодаттю, також можуть бути прийняті на їх користь. Однак ті, що відійшли у вірі, ті, що вірували в Ісуса Христа як свого Бога і Спасителя, ті, що перебували в спільноті церкви, отримують винагороду після їхнього виходу з цього світу, винагороду наших молитов, молитов християнської спільноти, що спеціально збирається на молитві під час євхаристійної жертви меси. Святий Августин представляє латинських отців церкви, даючи велике свідчення отців, пастирів Західної церкви. Він у своїй 159-й проповіді в 411 році сказав: «Як відомо вірним, існує церковне правило, що імена мучеників читаються в голос біля Господнього вівтаря, але молитви за них не складаються. Молитви складаються за інших померлих, про яких пам'ятають. Немає бо сенсу молитись за мучеників, під заступництво яких ми прибігаємо». У християнській спільноті існувала відмінність між тими, хто помер мученицькою смертю, і тими, що залишили цей світ, не зазнавши мучеництва. Слово «мучеництво» походить від грецького слова «мартиріон», що означає «свідок». Той, хто був свідком Христа аж до тої міри, що віддав своє життя за Нього, помер за Нього, хто зазнав переслідувань, але лишився вірним імені Христа.
Христовому Евангелію. Таких осіб вважали запрошеними і введеними Христом до небесної слави, де їх радісно вітають легіони ангелів і обіймає сам Отець Небесний. Тому ранні християни не думали молитись за них, натомість просили їх про молитви. Це інша ментальність, проте вона існувала за часів ранніх християн і з перших століть в апостольському навчанні. Щоразу, коли збиралися на євхаристійну жертву, ранні християни молилися за тих, що не померли, як мученики. Могили мучеників ставали вівтарями там, де ранні християни зазнавали переслідувань. Чи то у Юдеї, чи то в Римі. Вони переховувались в катакомбах, на цих підземних кладовищах і прославляли Бога за тих, що відійшли. Просили Його змилуватись над ними і дарувати їм вічний спокій. Не просто спокій, а вічний спокій, вічний спочинок померлим. Святий Августин пише далі в тій самій проповіді. Уся церква дотримується цієї практики, переданої нам отцями, ранніми отцями церкви, включно з першими апостолами. Церква молиться за тих, що померли в сопричасті з тілом і кров'ю Христа. Коли їх згадують у певному місці самої жертви, їх згадують у центральній частині святої меси. І жертва приноситься також у пам'ять про них і за них. Якщо справи милосердя чинять за тих, кого пам'ятають, то хто ж би не радив молитися за них Богу і сказав, що це марно? Святий Августин говорить, що ми можемо возносити молитви за померлих і що ці молитви не є марними. Зверніть увагу на цей аргумент. Не варто сумнівати, що ці молитви приносять користь померлим. Але лише тим із них, що прожили своє життя так, що можуть скористатися цими речами після смерті. Іншими словами, святий Августин стверджує, ми повинні молитись за всіх християн, що померли, відійшли з цього світу. Водночас він говорить, що слід молитися лише за тих християн, що намагалися жити праведним життям, що мали віру в Ісуса Христа і жили цією вірою в сопричасті з християнською спільнотою. Ці люди дійсно скористаються з мес та з молитов, які за них складають живі на землі. Ті, що не вели праведного життя, що вели життя чуже духу Евангелія, кого в житті надихав радше сатана, а не Христос, що ж, вони жили в стані дуже тяжкого гріха перед Богом, були ворожими до Бога. Тому святий Августин говорить, вони не матимуть користі від наших молитов. Однак ми завжди можемо припускати, що Бог змилується над ними. Святий Августин у праці «Про град Божий» у видатному творі, що фундаментально демонструє його життєву мандрівку, його відкриття гріха та руйнівної дії гріха, а також людських інституцій, ідеологій та установ, у цьому тексті він пише. Коли Римська імперія розпалася, люди нарікали, були в розпачі і казали, що відбувається з нашою величною Римською імперією? Він говорить, ця імперія, оскільки була створена виключно людськими силами, була заснована на граді людському. Проте град Божий, заснований на принципах, даних згори, на підвалинах і стовпах Євангелія. Згадайте оповідь Ісуса про чоловіка, що збудував чудовий дім та побудував його на піску, побудував лише на людських винаходах і марній філософії. Натомість другий чоловік побудував свій дім на скелі Євангелія. У цьому прекрасному творі Августин зазначає,
Деякі відбувають дочасні кари за цього життя, а деякі після смерті. Дочасні кари. У перекладі з латинської це дослівно означає «в часі». Це латинське слово означає щось фізичне, що не триває безкінечно. Страждання, яких деякі зазнають лише за цього життя, а деякі після смерті. Дехто з нас страждає і тут, і після смерті, але лише до останнього і найсуворішого суду. Це вказівка «страшний суд». Але не всі, хто терпить дочасні кари після смерті, підпадуть під вічну кару, що настане після цього суду. Тут святий Августин говорить про очищення, чистилище, кари, що тривають уже за цього життя. Як відомо, святий Павло у посланні до римлян стверджує, заплата за гріх – смерть. Ми знаємо, що наслідком гріха є смерть, страждання. Ми вже страждаємо за наші гріхи, хоча Бог, можливо, уже простив нам наші гріхи. Наприклад, хтось зловживав алкоголем чи наркотиками, нарешті відмовився від своєї звички і повернувся до Христа, але він живе у своєму тілі зі шкодою, завданою алкоголем чи наркотиками, залежністю від будь-якого типу хімічних препаратів. Дуже часто люди приносять цей знак, цю рану через усе своє життя. На духовному рівні, коли ми піддаємося владі гріха, дуже часто лишаються шрами, що потребують зцілення. Ми зазнаємо очищення вже за цього життя, а також у житті прийдешньому. Тому ті, хто знайшов Христа і з вірою Його прийняв, проходять очищення, реабілітацію, відбувають дочасні кари. Тут святий Августин починає узагальнювати, підсумовувати, подаючи ще чіткіше вчення про чистилище. Він продовжує, молитва чи тої самої церкви, чи то благочестивих осіб, не просто будь-якої особи, а благочестивої, побожної, говорить він, буде вислухана за певного померлого. Але вона буде вислухана лише за тих, які відродилися у Христі, відновилися і були очищені у Христі, охрещені у Духові Христа, мали особливі стосунки з Христом, до кінця свого життя в тілі не вчинили такого зла, що їх можна порахувати за негідних Божого милосердя. Але не за тих, хто так добре прожив життя, що не потребує такої милості. Святий Августин стверджує, що до нас жили дуже вірні християни. Вони не померли, даючи нам приклад мученицької смерті, але й не відступилися від віри настільки, що їх можна вважати остаточно прив'язаними до гріха. Вони були просто хорошими християнами, які намагались долати труднощі у своєму житті. Тому він каже, що ми не можемо припустити, що вони засуджені, але й не можемо вважати, що вони перебувають у тій самій святості, що й мученики, які не потребують наших молитов. Ми все одно молимось за них. Ми все одно припускаємо, що вони потребують Божого милосердя, намагаючись викоренити в будь-який гріх чи шкоду, заподіяний гріхом у їхньому житті. У прекрасній праці «Посібники з віри, надії, милосердя», написані у 421 році, Августин зазначає, те, що після цього життя має бути якийсь вогонь, не так уже й неймовірно, і це можна дослідити, відкрити чи залишити прихованим, чи спасуться деякі вірні, хто швидше, хто повільніше, більшою чи меншою мірою, до якої вони любили речі проминальні. І тут він використовує латинське слово «пургатус», «пургатіо», через певний очищувальний вогонь. Святий Августин говорить, очищення судом чи згаданим очищувальним вогнем ми зазнаємо більшою чи меншою мірою. Тут висловлена певна конкретика. Ті, що мали більшу прив'язаність до гріха, що відпали від віри, і ті, що мали меншу прив'язаність до гріха, страждають по-різному.
Кожен страждає різною мірою, у різному розмірі, у різних співвідношеннях, залежно від великого Божого милосердя і любові. Друзі, коли ми крізь століття слухаємо, вбираємо, насолоджуємось вагою цього великого свідчення, то усвідомлюємо, до якої міри важливо заступництво за померлих, а також, що поняття про чистилище було невід'ємною частиною християнської практики і християнської віри. Господи, ми просимо Тебе прийняти нас. Завершимо до наступного разу.